Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Українська співачка та колишня міністерка культури Оксана Білозір поділилася своєю історією про отруєння та те, як їй дивом вдалося вижити. Оксана Білозір розповіла, що пережила спробу вбивства на початку 2005 року. Її отруїли у інтерв'ю для проєкту Ліберті Арт. Артистка розповіла, що це сталося у той період, коли російськомовний шоу-бізнес почав активно розширювати свої впливи в Україні. На той момент Білозір очолювала міністерство культури, але через проблеми зі здоров'ям була змушена покинути посаду. У 2005 році Оксана Білозір керувала міністерством культури, проте той період залишився в її пам'яті назавжди. Оксана постраждала від отруєння і протягом року боролася з його тяжкими наслідками. Мене на посаді міністра культури отруїли. Я лежала в Феофанії цілий рік. Я була паралізована частково. Повністю деформоване у мене було обличчя. Одним словом, була дуже важка ситуація, але Бог милосердний і мав на мене плани. Я вижила усім на зло, розповіла Оксана в інтерв'ю. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Пізніше Білозір зауважила. Що, хоча деякі деталі інциденту відкрилися, вона вирішила не продовжувати розслідування зміркувань власної безпеки. Оксана розповіла, що знає, що її отруїли речовиною нервово-паралітичної дії. Тепер я розумію, що то був новачок. Ми вже маємо більше інформації про це. У мене була відкрита кримінальна справа, бо все ж таки я державний службовець першого рівня, і це справа держави дуже серйозно розділа. Зібратися, але я попросила, щоб СБУ закрило цю справу, адже я знала, що не зможу себе захистити, а мені потрібно було вижити, жити і працювати далі. Поділилася Білозір, жінка внаслідок отруєння була вимушена припинити свою політичну кар'єру. Однак, Оксана підкреслила, що за час свого терміну вона здійснила багато важливих кроків і подякувала усім своїм колегам за підтримку. На цьому у мене все підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.